Мерія скликала позачергове засідання виконкому. Тут всі сторони конфлікту – забудовник, містяни та міська влада. Кожен наполягає на своєму. Забудовник, що документи підтверджують будівництво багатоквартирного будинку, і є навіть уже цьогорічний договір оренди землі, де, як продовжує пані Анжеліка, не вказано про зелені насадження. Екологи дали мені сьогодні, бо коли я ходила, вони мені відповіли, я ходила. Вони мені відповіли, що на моїй території мерія тоді мені дала голу землю, документально підтверджую. Там не йдеться про ніякі насадження. В мене всюди, всіх документах, до одного я предоставлю оригінали, іде, що це земля під забудову змішаного користування. Містяни ж нам розповідають, дерева, частину яких уже зрізали, вони самотужки висаджували ще у 90-ті. А про намір звести тут багатоповерхівку ніхто словом не обмовився і не скликав збори для обговорення ситуації. Я батько цього зеленого насадження, тому що в мене документи все. Ми у ваші документи не віримо, наші вони цікаві, у нас є, от будувати. І все, так тихаря почали різати, спочатку там різали, потім сюди прийшли різали, почали ми визивати. Міліція пасивна була. Би нас попередили, що хай на таку годину чи день зберуться люди, ми б зібралися, були б якісь переговори. Можливо, поговорили б з людьми, об'яснили, що це буде не під вашим будинком, це буде десь там далі. Можливо, ми б і успокоїли, але ж вони нічого не кажуть. Може, це буде аж під наші вікна, ми ж не знаємо, з людьми треба говорити. Міський голова Ужгорода підтверджує, на будівництво на цій території стоїть мораторій, але сама забудовник про це не знала. 16 земельних ділянок було визначено в місті, по яких ми призупинили будь-які дії щодо надання місту. Коли ви мені це сказали? Я це вам не зв'язано говорю. Це вам... А чого ви мені тоді зі мною договора заключаєте, і я плачу вам гроші? Шановно, значить, це з вами заключений договір про оренду земельної ділянки, так? По житлового комерційному будівництву змішаному. Відповідь на ваше питання, чому я до цих пір не будую, бо я папіри збираюся. І от ні, директор... Ваша справа, я просто запитав це. Ну я відповідаю, бо я бумажки збираю, бо я нікому не даю взяти. Юрист орендаря також показує пакет документів, який підтверджує дозвіл на зведення будівлі усупереч мораторію. Архітектор міста зауважує, не звернули увагу, коли підписували його. Винні будуть покарані. Містобудівні умови і обмеження від 25 травня 2017 року підписані вами. Чи звернули ви увагу на те, що у пункті 8 зазначено те рішення, на яке ви зараз силаєтесь, як підстави для, що є мораторій? Чому, коли людина подала заяву, попросила видати їй ці умови, їй не було відмовлено, враховуючи мораторій? Я даний пакет документів підготовлювали мої працівники, і ми покараємо за те, що вони по даному питанню не врегулювали, не з'ясували, не попутали, що щодо розміщення земельної ділянки. Третя сторона конфлікту – жителі, які збунтувалися проти забудови. Вони вважають, що багатоповерхівка порушує санітарні норми. Коли тривали рубки дерев, жителям відмовилися показувати документи та щось пояснювати. Встигли і поліцію викликати, і заяву написати. Будь-яке видалення зелених насаджень на земельній ділянці, яка перебуває у власності територіальної громади, воно повинно супроводжуватися певними дозвільними документами. Нам забудовник відмовив, в зв'язку з цим я викликала наряд поліції для встановлення осіб, для встановлення факту вирубки. До того ж, наразі триває судова тяганина про скасування рішення про оренду землі, термін якого, як нам пояснює правозахисник, закінчується у грудні цього року. А документи, які все ж змогли побачити, суперечать діям забудовника. Після вже вимоги поліції надано документ, це декларація про початок підготовчих робіт, яка дає право виключно лише на обгородження території і її розчищення. Так? А знищення дерев – це має бути окремий акт, окремі дозвільні документи міською радою і так далі. Тобто в даному випадку йде мова про ознаки самочинного будівництва, самоправні дії в першу чергу, і які має право зупинити відділ ДБК міської ради своїм приписом до з'ясування всіх обставин. Зі слів головного архітектора міста, така ситуація виникла через попередників. Мовляв, пожинаємо плоди 2007-го, коли тодішня влада віддала землю в оренду під багатоквартирний будинок. Вони такі самі мають права, та як і інші. Тобто їм надали, вони мають право будівництва, але мали пройти певну процедуру. Місцеві жителі за свою зелену зону готові боротися і в разі потреби діяти рішуче. Працюємо над тим, щоб подати ще декілька судових заяв, щоб скасувати все ж таки цей договір оренди в суді. Мешканці готові на все, як юридично працювати по всіх інстанціях і в суді, так само до відкритих якихось пікетів, зборів, перекривати дороги, тобто будівництва там не буде.
Зараз на місці зеленої зони чагарники і повалені дерева. Позаяк земля у оренді, то влада не може нею розпоряджатися. Так само не мають права розірвати договір достроково. То, щоб з цієї території зробити сквер, звичайно, треба прикласти певні зусилля, виділити кошти, зробити проєкт, затвердити цей проєкт. В такому випадку, звичайно, на цьому місці може бути і сквер. За цю земельну ділянку протягом 10 років йде сплата орендної плати в повному обсязі. І ми достроково розірвати угоду не маємо саме з тих причин підстав. Щоб не розпалювати скандали ще більше, виконком голосує за призупинення будь-яких робіт на цій території до з'ясування обставин. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято.